Вітаю, друзі! Принесли мені ось такий моніторчик. От його моделька 22MP58D-P. Значить, суть питання. У нього білий екран. Я його вже підрозібрав. Давайте ми обережно. Слава Богу, нічого не бачу такого критичного, тобто начебто не паяно. Плата не паяна, блок живлення апріорі любий від Sony підходить, LG-шний. Від LG-шки, верніше від Sony. Давайте я зараз спробую показати. Якщо так, щоб було видно картинку. О, картинку. Картинки там немає. Там білий екран. Картина Репіна приплилі, називається. Так, зараз я спробую, щоб нічого тут не завалити. Вибачайте, трошки спонтанно. Не зобразив, що треба вам було перед розбиранням його увімкнути. Клієнт попросив терміново продіагностувати. Так, вмикаємо. Вмикаємо. Зараз він автоматом запуститься. Якщо я блок доставив правильно, бо таке відчуття, що я блок не доставив. Ага. Кривенько стоїть. О, вибачайте. Поїхав запуск. О, ну і все. Більш нічого не буде. Просто білий екран. Так, ще раз повторю. Добре, що тут ніхто не забирався, бо після когось лагодити я не дуже люблю. Це витрачання часу. Спочатку вияснив, що там наробили, а потім вже лагодь. Так, давайте більш детально разом з вами глянемо плату. Так, перепрошую, буду щось кашляти, щось горло дере. Так, проц. Проц у нас не паяний, спіайка у нас не паяна. Хто там скрипить? Там головний інженер підскрипує збоку. Ну, шлейф. О, стоп. Шлейф шлейфом. Так, картинка цікаво виходить. Мабуть, оце у нас і є винуватець. Зараз, вибачайте, тут я намагаюсь. Зараз я спробую розвернути навпаки. О! Ось так мені нічого не буде заважати. Камера спіймає фокус. І я вам спробую показати. Бачите? Сонечко, не шуми сильно, будь ласка, дотінька. Я знімаю відео, ти заважаєш тим. Тому що не треба шуміти, будь ласка. Так, піднімаємо плівочку і ще ми бачимо. Ось тут ми бачимо отвір. А тут ми бачимо кондьорчик валяється і резюк вон поруч. Зараз я зніму взагалі в сторону. Вибачайте, буде трошки таке не зовсім супер відео. І пробую ближче. Ось, бачите? Кондьор. Ось резюк зірваний. Я думаю, що це є проблема. Чому воно не макається. Ну що? Тоді зараз беремо в руки мікроскоп. Міняємо на паяльнику насадочку на іншу, бо ця товста. І поставлю на місце. Поставлю на місце і продовжу відео. Сподіваюсь, допоможе. Перегляд буде разом з вами. Так, давайте продовжимо. Припаяв. Зараз. Ну, видно, що припаяно. Ну, як кажуть, з Богом, Парасю. Сподіваюсь, що зараз воно запуститься і більш нічого. Блін, що це у нас таке? Це підсвітка. Її можна ось так зробити, щоб мінімізувати. Що, пальчика всунула? Повільно витягуй, повільно. Зараз, вибачайте, рекламна пауза. Дитина пальця всунула туди, куди не треба. Продовжуємо. Засунула пальця, витягнула за 1 секунду. Я підійшов, головне, щоб я підійшов було треба. Так. Любитель отримувати увагу. Це логічно. Давайте. Тиць. І я, конечно, сумніваюся, що це допоможе, але надія є.
Ну, Оля. Ха-ха. Супер наноскладний ремонт. Бачите картинку? Вона є. Так, ну блимає це я, мабуть, шлейф дергаю. Так, ну. Тут у нас є меню. Ось так. Щось я натиснув. Ну, ще раз. А, тут, типу, цей кабель. Не в ту сторону. Зараз воно вернеться. Коротше, картинка є. Оф. Все, вимкнув. Картинка є, можна збирати, витирати матрицю. Коротше, неочікуваний сюрприз. Ну, повторюсь, добре, що нікого ніде не був цей монітор в ремонті, тому що, якщо б хтось відклеїв неуважно і загубив би резюк, то гресь його знає, який резюк на планці драйверів стоїть. От хто знає, який резюк на планці драйверів? Якщо знаєте, напишіть мені, який там резистор. Я, наприклад, без поняття, який там резистор стоїть. Сумніваюся, що десь є схема на цю тваринку. Я маю на планку драйверів, маю на увазі. Хіба що по матричці можна було б спробувати ідентифікувати. Це як варіант. Можливо, по матричці, до речі, поспішив ставити. І щось би я знайшов. Ну, не факт. Не завжди сервіс мануал на матриці є. Так, слухайте. От коли не треба, воно не виймається. Ладно. Зараз поставлю обережно на місце, да і все. Раз плівочка, два плівочка і трошки рівніше 3 плівочка. Все, хай не виймається. Да, тепер тільки вона не хоче стати на місце. Так, ладно, що, збираю назад, тестую, я думаю, що тут з цією рамкою? Якось вона така трошки гуляюча. Можливо, так і треба, можливо, воно просто в корпусі притискається. Тобто, чесно кажучи, поки не зрозуміло. Давайте ми візьмемо лопатку і спробуємо її вилопатити звідти. Так. Ні, такі відчуття, що і там... А, ні, такі є. Все. Зараз покажу. Щоб ніхто не мучився, як і я. О. Бачите, антистат. Все нормально. Такий корпус не притискається. Все я правильно собі подумав зразу. Тобто оце нормально. У вас корпус притисне, плюс ви ще тут шуруп закрутите. Так, збираю, тестую, і я думаю, що можна видавати клієнту. Єдине, що... Ніхто не розбирав, що тут відклеєна матричка. Єдине, що протерти цю брудну матрицю, давайте я зараз кришку ще вам покажу. А, кришку я показував, але це якщо клієнт захоче, в мене є антисилікон, я пройдусь. Якщо не захоче, то буду сам витирати. Звісно, я ж безкоштовно цього робити не буду. А так, давайте ще раз закриємо, перевіримо, чи не вискакує, цього дергання немає. Так, ще раз вставляємо кабель. І навіть зараз візьму програматор, дам сигнал. Почекайте. Так, давайте. Буде трохи догори дригом картинка, але грей з нею. Вмикаю. Зараз запускається. Сподіваюсь, запускається. Я там наче все під'єднав. Ну, іде у нас ІЗО. Я знову не до кінця вставив, та ні до кінця. А, можливо, тепер треба ось так зробити. Я ж його завів режим сну. Так, і що, ти знайдеш сам кабель чи ні? Ну. Ні, чомусь не бачить. О. Повинен був автоматично знайти. Якась мова незрозуміла. Вимкнув, клас. Так, у нас чогось нема VGI. Чомусь нема VGI.
Не знаю, сонечко, чому нема VGI. Джойстик мені не подобається, як він працює. Хто знає, що там написано? В іншу сторону, бачите, не йде на меню. Центр. Ти їсти хочеш? Я рад. Зараз будеш їсти. Татко закінчить з моніторами, будеш їсти. О, щось намагається тут робити. Щось пише. Чи на іспанській, чи на якій він мові пише. Сподіваюсь, вам там видно, щось видно. Що ти пишеш там? Телефон тут і Google перекладач в ньому. Це довго буде. Вгору не йде, в цю сторону, бачите, не йде. Тільки сюди. А сюди у нас чомусь нема сигналу. Чому не зрозуміло. Зараз, я ж сподіваюся, кабель правильно став, ну це ж вихід. На IPC. Оце IN. Ну це програматор. Ні, це не то. Кабель-то я правильно ставив. Бачите, він реагує на кабель. Але чомусь не видає сигнал. О! Все, доплився. Все гаразд. Я вже б хотів лізти за перехідником DVI to VGI. Так, ну. Поверхнево я битих пікселів не бачу. Щось там меню якесь. Де кнопочка? О! Ладно, ремонт вважаю закінченим. Видрити його матрицю, як мені протру, а далі клієнт вирішує. Якщо платить, то я і видраю весь. Наразі дякую традиційно за перегляд, подобаєчку, підписку і коментар. Слава Україні і до зустрічі! Скажи всім пока. Так, сказала тихенько дуже.